Привіт! Сі-418 – головний композитор Майнкрафту, який написав понад 70 треків для гри. Але як він живе зараз, коли більше не створює музику для Майнкрафт, яку саме він пише музику сьогодні та композитором яких ігор став? А перед початком беріть щось смачненьке, ставте лайки, підписуйтесь на канал, а також на телеграм-канал, посилання в описі. Ну а ми поїхали, приємного перегляду! Наша історія починається у 1989 році в східній Німеччині, коли народився Даніель Розенфельд, пізніше відомий як Сі-418. Коли йому було 5 років, братові на день народження подарували комп'ютер, і саме тоді він почав створювати музику в програмі Impulse Tracker. Псевдонім Сі-418 йому допоміг обрати брат, у якого був нік Сі-818. Тому Даніель вирішив назвати себе Сі-418. Згодом він почав публікувати свої треки на сайті Bandcamp, а у 2007 році запустив блог, де регулярно ділився власною музикою. У 2009 році Даніель познайомився з Нотчем. На той момент Маркус Персон додавав музику в Майнкрафт, але не міг знайти стиль, який б ідеально підходив грі. Даніель поділився, що сам пише музику, і Нотч послухав треки Сі-418, запропонував йому створити музику та звукові ефекти для Майнкрафт. Оскільки Нотч не мав можливості платити, він дозволив Сі-418 залишити всі права та роялті на музику собі. У той час Даніель працював на заводі, де мусив кожні 15 хвилин вкручувати один і той самий гвинт. Через відмову служити в армії, він також перебував на виправних роботах. Після їх завершення Даніель вирішив переїхати до Берліна і повністю присвятити себе створенню музики для Майнкрафт. Окрім музики, він також створював звуки для гри. Наприклад, звук Гаста був записаний зі звуку його власної кішки. Основною проблемою було те, що в Майнкрафті не було можливості додати, щоб музика грала у вибраний час. Тому було зроблено, щоб музика грала випадково. Через це кілька годин можливо грати без музики, а потім почнеться музика. Також Сі-418 створював пластинки, серед яких Cat, Block та Chirp. І цікаво, що навіть через багато років його пластинки залишаються популярними, і про них досі створюють теорії. Одна теорія полягає в тому, що між пластинками 11 та 13 має бути ще 12, а можливо ще пластинка від 1 до 10. І оскільки Сі-418 не створює музику, навряд чи ми побачимо принаймні найближчим часом її у Майнкрафті. У 2011 році він випустив перший альбом Майнкрафту під назвою Minecraft Volume The Alpha, а у 2013-му вийшов альбом Minecraft Volume Beta. Також у цьому році він разом з Нотчем почав розробку гри 0x10C. Але у серпні розробку гри було припинено на невизначений термін. У 2014 році Розенфельд випустив альбом з музикою, створеною для цієї гри. В наступному році були випущені диски та вінілові пластинки альбому Minecraft Volume Beta та Minecraft Volume Alpha. У 2016 році були випущені альбоми для ігор, які не вийшли, серед яких була гра Crayon Physics. Цей альбом також містив ремікс на пісню Сі-418 з дивних див. У морському оновленні було додано 3 його треки. Між іншим, це було останнє оновлення, де було чути треки Сі-418. Оскільки він вкладав контракт з Нотчем, який залишив йому всі права та роялті на музику. А от уже Microsoft захотіли, щоб усі права на музику належали їм. Хоча у той момент у нього був написаний третій альбом для Майнкрафт. У 2021 році в інтерв'ю він сказав: «Я все ще хочу робити щось для Майнкрафт, але мені так і не вдалося домовитися з великими гравцями. У мене є багато музики, але лише час покаже, чи ми зможемо її випустити». Після Майнкрафт він створював музику для Cookie Clicker та гри Wonderstop, що являє собою симулятор заварювання чаю. Пізніше у інтерв'ю він розповів, що у нього СДВГ – синдром дефіциту уваги, який сприяє перевтомі. У 2025 році вийшов Майнкрафт-фільм, де було згадано пластинки, і також музику Сі-418. У тому ж таки 2025-му
Бібліотека Конгресу США додала його альбом «Майнкрафт Волюм Альфа» до Національного реєстру записів, вказавши його як культурно, чи історично, чи естетично значущий, що доводить, наскільки великий вплив мала його творчість на світ. Деніель Розенфельд зміг створити ідеальну музику для Майнкрафт. Слухаючи її, ти часто розумієш, ніяка інша сюди б не підійшла. Його музика запам'яталась унікальним стилем. І хоча він не створює зараз музику для Майнкрафт, він завжди залишиться в наших серцях, а особливо як теплий спогад про те, як ми грали з друзями в Майнкрафт разом, на сервері чи самі. Ну а з вами був Дослідник, ставте лайки, підписуйтесь, якщо сподобалось відео, підписуйтеся на телеграм-канал і усім пока!